Збирають медикаменти, продукти, одяг, плетуть маскувальні сітки, а ще виготовляють окопні свічки. Люся працює у волонтерському центрі Кам'янського. Ділиться так разом із друзями, допомагає нашим захисникам. Ми робимо окопні свічки нашим захисникам з моїми друзями. Топимо спочатку віск, заливаємо потім його в баночки, папер ріжемо його, формуємо і ось така свічечка у нас виходить. Також у центрі видають гуманітарку, проводять кіносеанси, а ще годують людей гарячими обідами. Волонтерка Тамара каже, щодня готує смачну їжу для переселенців, військових і нужденних. Суп на м'ясному бульйоні, каша в нас дуже гарна, смачна. Додаємо туди жири, засмажка добра в нас, огірочки, пиріжки і сердельки. Благодійники кажуть, головне – це… Допомогти тим, хто потребує нашої допомоги, ми завжди її використовуємо. Чим більше людей об'єднується, тим разом ми маємо більше можливостей допомоги. І завдяки цій координації вдається швидше закривати якісь потреби. Окрім гуманітарки, у хабі підтримують і психологічно. Благодійники запевняють, отримувати різні види допомоги в одному центрі зручно. В межах співпраці з міським фондом розвитку Кам'янського ми маємо сьогодні відкриття ще одного кабінету. Це є кабінет психологічної підтримки, тому що психологічна підтримка є дуже важлива в наш час. Юлія переселенка з Донеччини. Каже, у центрі їй допомогли побороти тривожність. Завдяки цій групі підтримки я змогла адаптуватися, змогла вийти з того стану тривожності, в якому перебувала. Дякуючи нашому психологу, я відчуваю, що моє життя змінилося, моє ставлення до життя змінилося. Хаб об'єднав десятки благодійників і громадських організацій міста. Всі однодумці, всі дуже обеспокоєні ситуацією в країні і все робимо заради перемоги. Волонтерський центр створили, аби допомогти тим, хто опинився у скрутному становищі через велику війну. Військовим, вимушеним переселенцям, багатодітним родинам, соціально незахищеним і малозабезпеченим верствам населення. Об'єднуючи наші зусилля, ми можемо зробити більше. І ми вирішили, що необхідно саме в одному місці зібрати послуги. Ми підписали декілька меморандумів для того, щоб об'єднати зусилля. Ми стали таким центром, об'єднуючи всі зусилля всіх волонтерських центрів міста. Дякую всім, хто приєднався до цієї справи, дякую всім, хто присутність є, за те, що підтримали. І також наш загальний вклад в нашу загальну перемогу. У перший день відкриття волонтерського центру благодійники передали партію допомоги нашим захисникам. Зібрали різноманітне оснащення, маскувальні сітки, продукти та медикаменти. Слава Україні! Героям слава! Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».